Можешь залезти от дяди до дома. Я сейчас эту рыбалочку подарю, все подарю себе. Лодочку. А знаешь, великі улітки, а маленькі є, знаєш? Я маленькі. Там закопані. Армія пише. Ти бачиш хамільйончики? А? Значить, коли я буду... Ой, дивись, щось колір поміняв, бачиш? Людей зляка. О, риба чистка є, вон там. Ого, 200 гривень, такі ніжі. Зараз буде. О, дивись, цей зажимчик, все. Мене це зимова рибалка, все, бачиш? Це типу в лунку і так. Зараз покажу. Коптилка 1200. О, цей, бачиш, наконечники. А на що цей лупа ця? Яка лупа? Не знаю, щось робити не треба подивитися. Є хороші всякі. О, це на щуп. Ви ж лишаєш, якщо флажок піднятий, знаєш, клюнув. Тільки 20 гривень ще наш. Вон вудочки, бачиш, вони готові. 200. О, весь 95 і 140 котілок. Це 150, можна собі супчик зварити. Па. Ну йдемо. Що? Я скучаю, не можу. Ось така приманка, ви ж собі. Зараз, окей, не все, йди, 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 подивись. Я чую, я чую. О, от ще якусь, я все вже кликать по хвані. А вон там висить, висить, який хвані. 690 The North Face. Ого, що ви фірмовий? Да, фірмовий, 590. А це джестер. Який коштує? Той синій. The North Face, це дуже дорогий фільм. 590, дуже крутий. Тільки в мене може надійшло. Що ви твій? Так, вона виростає хищник і мочить все, що рухається. Ладно, йдемо. Свинка біла. Йдемо. Вот мой лимончик.